Демонтаж радянських пам'ятників на території Великолучківської територіальної громади завершено. Наразі триває реконструкція монументів, адже існує потреба усунути маркери радянської та російської пропаганди на частині конструкцій та замінити написи на історично коректні. Розпорядженням сільського голови була утворена комісія, яка об'їхала всі населені пункти територіальної громади і визначено, де є пам'ятники, які мають містити радянську символіку, визначено першочергові заходи, що де потрібно зробити. Десь потрібно було прибрати пам'ятник, десь його підфарбувати, десь реставрувати. На даний час всі пам'ятники демонтовані. На місці радянських пам'ятників встановлюватимуть флагштоки. Один флагшток вже встановлений у селі Ракошино, у Червіньово вже готовий, підготовлений, теж вже буде встановлений, і у других населених пунктах також. Дошки, на яких написані імена військових, які брали участь у Другій світовій війні, замінять або відреставрують. Пам'ятники були розміщені на тумбах. На тумбах всюди були надписи із прізвищами наших воїнів-односельчан. На самих пам'ятниках і на тумбах будуть прибрані лише надписи, які зв'язані з радянською символікою, а прізвища наших односельчан всі будуть залишені. Беззаперечно, важливо вшановувати пам'ять про наших предків, і кожен українець продовжує це робити. Але тепер уже без згадки про радянську владу.